Забіг «Здоровий лікар, здорова нація», присвячений Дню медика, відбувся сьогодні у Хмельницькому парку імені Михайла Чекмана. До Білого моста між атракціонами до Слівки і назад. Організаторка заходу Лідія Панделі розповідає, бажання бігти виявили медики міської та обласної лікарень, місцевих поліклінік, онкодиспансеру, обласного госпіталю ветеранів війни та їхні родичі. Під час заходу, каже Лілія Панделі, час не фіксують. Сьогодні мені дуже приємно бачити, наприклад, от трьох моїх друзів. Приїхала моя дочка, і вона теж бере участь в цій акції. І тут не важливо ваша швидкість, тут важлива просто участь. Одна з учасниць забігу, лікар функціональної діагностики міської лікарні Ірина Іщук, займається регулярно на тренажері та плаває. Бігаю майже щодня або через день. Це в більшості війшло як в спосіб життя. Все, я до цього себе привчила, я почуваю себе чудово. Забіг розрахований на дві дистанції – це 2 кілометри і 1 кілометр для учасників дітей. Першим фінішує лікар обласного онкодиспансеру Костянтин Козюк. Бігом він займається зі студентських років та вважає його способом залишатися здоровим при малорухомій роботі. Допомагає бути виносливим, особливо з нашими реформами медичними, що якщо не будеш виносливим, просто вижити і працювати в таких умовах було б неможливо. Забіг на День медика у Хмельницькому відбувається вп'яте. Цьогоріч до його організації долучилися Хмельницька громадська організація «Лікарський клуб імені Степана Руданського» та Хмельницька краєва організація Всеукраїнського лікарського товариства. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник. Новини Поділля Центр.